Мексика. Північноамериканська країна з цікавою історією, багатим культурним надбанням та традиціями. Сюди їдуть, щоб розважитися та відпочити. Мальовнича природа, білосніжні пляжі та сніжні вулкани, археологічні пам'ятки ацтеків, майя, колоніальні палаци, недорогі товари та послуги – все це і є сучасна Мексика. Різноманіття країни пов'язують з вулканічною активністю, адже вона знаходиться в кільці вогню з понад 20 вулканів, а особливий – має назву Куескомате. Це найменший вулкан на Землі. Його висота всього 13 метрів. Мексика посідає четверте місце у світі з біологічного розмаїття. 77% видів кактусів ростуть лише тут. Саме ця країна подарувала світові такий улюблений багатьма шоколад, кукурудзу та гострий перець чилі. Країна вражає також своїми містами. Наприклад, Канкун – одне з найбільших у Мексиці. Саме тут цивілізація майя залишила свій слід, який зберігся до наших часів. А ще під водою можна знайти унікальний музей, який ви більше ніде не побачите. Щоб його відвідати, потрібно зануритись під воду в супроводі спеціальних гідів. Втім, деякі експонати можна побачити із маскою. А ще саме у Канкуні розташована піраміда Чичен-Іцца, яка була названа однією з семи чудес світу. Крім відпочинку на білосніжних пляжах, в Мексиці можна насолодитися кухнею, яка є однією з найрізноманітніших і найсмачніших у світі. Зазвичай національні страви мають три основних компоненти – це тортільяс, кукурудзяні коржі, квасоля і гострий перець чилі. Якщо ви вже збираєте валізи до Мексики, ось що вам потрібно знати. Туристичний сезон триває з листопада до травня. Середня вартість авіаквитка – від 1 000 доларів. 100 мексиканських песо дорівнюють майже 6 гривням. Офіційна мова – іспанська. Телефон екстреної допомоги – це поліція, швидка і так далі – 06. І, звичайно, не забудьте крем від засмаги. Та вдалої вам подорожі!